Слава Україні! Слава! Довгі місяці в полоні, і нарешті вони вдома. У цих чоловіках із впалими щоками та втомленими очима не одразу впізнаєш захисників Маріуполя. Морпіх Михайло Діанов показує той самий жест із фото, зробленого у підвалах Азовсталі. Кажуть, що я там відома людина, так? Без бороди вже. Без бороди. Дуже тішуся, що я вдома. Ще лікуватися, лікуватися. Тортури та запаморочення від постійного голоду російський полон не пройшов безслідно. Протягом 4 місяців перебування у застінках рука Михайла не лише не загоїлася, в ній не вистачає 4 сантиметрів кістки. Кількість їжі була в тарілці сантиметр супу, це навіть не суп, а вода з якимось залишками капусти кругової. Перші 2-3 тижні люди почали втрачати свідомість. Ми всі схудли на 20-25 кілограм, на 30. Щось схоже розповідають пропагандистам Раша ТБ і російські солдати, на яких обміняли наших захисників. Кормить не кормили, давали тільки воду пити, бутилірована. Щоправда, навіть їхній зовнішній вигляд дає зрозуміти – вони брешуть. Зверніть увагу, ось таким стрілок із Севастополя Олександр Бражник був, коли його брали у полон українські військові. А ось він, начебто недогодований у полоні, посміхається та розмірковує про політику. Росіяни в то же саме время, вони з вот цими вот рожами жирними, коли їх тут і дзвонити давали, в церковь возили, що їм тут тільки тут не делали, всі умови. Представители Красного Креста днюют и ночуют, представители ООН днюют и ночуют просто. Все условия, все стандарты Женевских конвенций, и они приезжают туда вот с такими вот репами и начинают рассказывать про нацистов. Слова блогера Володимира Золкіна, який записав десятки інтерв'ю з російськими полоненими, підтверджує і Богдан Вербицький. Мій колега, автор фільму «Полонені країни Z», розповідає, його знімальній групі вдалося побувати в одному з СІЗО, де тримають російських солдат. Богдан згадує, жодних ознак незаконного поводження з полоненими не помітив, а чіткий розпорядок дня у закладі – понад усе. Для розуміння ситуації, ми коли потрапили в місце, де ми знімали полонених, перша фраза, яку нам сказали люди, які там несуть охорону, несуть вахту в цьому СІЗО, вони сказали, у вас не більше години, бо в них обід. Тобто, ми розуміємо, що їх не годувати автоматично не можуть. Чесні правила ведення війни, правове поводження з бранцями. Для росіян усе це порожній звук. До українських військовополонених рашисти не допускають навіть представників міжнародних інстанцій. Ми просимо ООН створити комісію для того, щоб повернули наших полонених та дотримання всіх Женевських конвенцій до наших полонених. Це не плен, це якийсь гестапо, це знищення їх. Вони зараз всі в Курській області. Вона нам розповіла дуже жахливі речі, що в Таганрогі з ними робили. І були знущання, їх дуже били, їх катували. Ну, морально зломані жінки, вони, але вони тримаються, вони чекають обміну. Чоловік чи жінка рашистським нелюдам байдуже. Вони з усіма поводяться однаково по-звірячому. Військова медик Мар'яна Мамонова у полон потрапила на початку квітня, коли вже носила дитину під серцем. Визволити з лап ворога вагітну жінку виявилося надскладним завданням. Коли йдеться мова про дівчину, яка вагітна, яка достатньо в одному там медичному стані, і тут Російська Федерація намагалась, знаєте, використати там цю ситуацію, там викручували руки. Спочатку одні були домовленості, потім інше. Ну, тобто, інколи у нас таке враження, ми взагалі спілкуємося з людьми, чи ні. Вони ж теж є мами, вони теж розуміють, повинні розуміти, в якому стані от може бути. Може перебувати там наша вагітна дівчина. Я цього дня чекала 6 місяців, практично 6 місяців. Але я дуже хвилювалася, знаєте, щоб в самоліті не родити, тому що в мене вже от, ну, сроки тютелька в тютельку, і я дуже хвилювалася, думаю, аби доїхати. Мар'яна вже в Україні. Сьогодні вона стала мамою. Родичі кажуть, і вона, і її донечка почуваються добре.
Виснаження, але усміхнення. Багатьом потрібна термінова допомога медиків. Але вони намагаються не афішувати, через яке пекло пройшли. Бо розуміють, кожне зайве слово на свободі може зашкодити побратимам, які досі у полоні. Дай Бог, щоб усі наші хлопці, не тільки полонені з захисники Маріуполя, а й всі інші з усього фронту українського, якнайшвидше повернулись додому. Намагались там якось вас? Якусь пропагандистську роботу, то, вас, переконувати в чомусь. То давайте, коли всі повернуться. З вірою у повернення всіх наших бійців додому. Ніна Коломієць, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».